ну що, я думаю, що достатньо я вимісила. Тепер мені треба їх розложити на дощечку, поліпити. І, кіцюньки, я вам хочу сказати, що сьогодні мене жде просмотр очень інтересного фільміця. Я вже його колись дивилася, ну, рішила пересмотреть. А ну, зараз подивлюсь, що тут у мене фаршики, все гуд. Вроді гуд. Да, наберу в тарілочку водички, щоб руки мокати. Для лепки котлет. Щоб були однакові, отак от відділяємо. Раз, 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 раз. І виходить однаковий розмір. Так от. Я сьогодні вирішила пересмотреть фільм, який називається «Другая женщина». Я коли перший раз побачила цей фільм, кіцюньки, я просто його дивилася так. Звісно, достатньо банальна історія про саме названня говорить за себе, «Другая женщина». В общем, про такого, знаєте, женаті Коловіласа, якого була жена і у якого були другі жінки, і не одна. І сюжет закручен на от этой вот супружеской зміні. Короче, ну що мене, чого, я, мені коли в рекомендаціях цей, в Ютубі от вискочила рекомендація почему-то цього фільма. Чого? Потому що перед цим я «Плохую училку» подивилась, там Камерон Діас знімається в главной ролі, в «Плохой училке». А я її просто обожаю, цю актрису. І тут вона теж в одній із главних ролей знімається, ну можна сказати, в главной ролі. Вона така прикольна, я її обожаю, преобожаю. Яка вона... Знаєте, вона в кадрі, вона така жива, вона така естественна. У неї немає якоїсь такої, хоч ми розуміємо, що це актерська ігра, але ніякої наіграності абсолютно нема. Вона просто живе в кадрі. От просто чоловік настільки вміє вжитися в роль, що дивишся не як художественний фільм, а вроді ти наблюдаєш за происходящим, що це вроді твої сусіди, ось сюди, за забором це все відбувається. Короче, у мене буде сьогодні просмотр цього фільму, я буду поїдати свої свіні котлетки, до котлеток у мене макарончики, кстати, будуть. Я зараз поставлю, от котлеточки покладу на сковородку, щоб жарились, і поставлю на другу конфорку варитися, ну, водичку поставлю і зварю. Макарончики у мене є із твердих сортів пшениці, такі, як вони називаються, блін, бантики, во, вспомнила. Такий у нас сьогодні буде ужин. Так от, возвращаясь к фільму, він настільки, знаєте, такий, як вам сказати, жизненний, що ли, і в то же время там і смішні моменти є, і в то же время якийсь і трагізм в цьому фільмі є, тому що, ну, самі розумієте, що супружеська зміна – це не одне із самих приємних событий в сімейній житті, да? Ну, там це все так обіграно, так це все переплітено і срежисіровано, і задумано сценаристом сама вот эта вот, це я додаю трошки фарш, або щось маловаті виходить, котлетки. І самим сценаристом задумана от ця от сюжетна лінія, як це все відбувається. Звісно, є якісь такі моменти простецькі, знаєте, банальність якась є теж в цьому фільмі. Ну і в то же время жизненность, понятне діло. Короче, рекомендую. Хто хоче немножечко розвлечься, вечірком посміятися і в то же время, знаєте, убити время перед сном, можете подивитися цей фільм. «Другая женщина», 2014 года випуска. Так, все, я ставлю сковородочку. Зараз полосну ручки. Тінь-дінь-дінь-дінь. Давно ми з вами вже не кухтерилися разом на кухні. То-то-то, все. Мені там доця прислала очередной видосик с ромашьоном. Якось вам выставлю. О, надо ж тут открыть. Газ. В баллоне сначала, а потом уже тут. Саму сковородинку. Так.
сейчас сковородка нагреется, покладем, а я тем временем поставлю воду на макарошки. Так, а тут у меня припрятаны мои запасы. Макарончиков. Ну-ка. Девочки. Ага, мне попались не бантики, а спиральки. Ну ничего, тоже пойдет. И спиральки тоже пойдут. Так, водичка набралась. Так, все, я уже приготовилась к тому, чтобы начать сам процесс приготовления. Вам потом включусь уже по факту. Первая партия практически готова. У меня тут еще мука стоит. Я обязательно котлетки обмокую в муки, для того, чтобы они хорошо переворачивались. Они действительно тогда не пристают, то, что надо. Ну и плюс, конечно, зависит от сковородки. Вот эта сковородка тефлоновая, она сама собой уже дает хороший результат при переворачивании. Так, ждем следующую партию. Тем временем вода закипела. Бросаем макарохи. Так, сейчас эти котлеты сниму. Следующую партию покладу. Пробуем котлетку. Good, very good. Все в меру. Соль, специи получились мягенькие. Протушивать я не буду, однозначно. Меньше мороки, короче, получилось, а дуже вкусні. І то, що я боялась, що пересолю, не-а, якраз, все в нормі. Ой, ви знаєте, така вкусна. Обалденно. Ну це я перебила собі апетит, тому що макарони доварюються. Будем вечерять сейчас котлетки с макарончиками. И у меня солёные огурчики открыты. Так что еще огурчики будут. В общем, приятного аппетита всем, кто будет с нами вечерять. Все. Целую и люблю ваш Селеон. И, конечно, как всегда, все будет добре. Я точно это знаю.